Час підсумків тижня – це програма «Крапки над і». Я, Тетяна Мілякіна, і мої колеги підіб'ємо підсумок тижня, що минає. І серед тем нашого випуску. Виконавці про громадську акцію з блокування Криму. Політичне життя на Україні стає все дедалі активнішим. Фестиваль дитячих і молодіжних ЗМІ на Донбасі. Порушимо також і поговоримо на інші теми, очікуємо в студії гостей. Ну а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 21 вересня. Підбито підсумки літнього сезону 2015 року. Миколаївщину відвідало понад 250 тисяч туристів. Це на 7% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Миколаївську обласну друкарню відвідав голова облдержадміністрації Вадим Меріков, зустрівся з трудовим колективом комунального підприємства. Очільник області проти приватизації таких підприємств, оскільки вони прибуткові. Військова прокуратура перевіряє причетність бійців батальйону «Айдар» до побиття людини на дорозі під Миколаєвом. З цього приводу відбулося засідання інформаційної ради при керівництві Миколаївського обласного управління міліції. Вівторок, 22 вересня, День партизанської слави урочисто відзначили на площі біля пам'ятника Віктору Лягіну, розвіднику та герою Радянського Союзу. На демобілізацію до Миколаєва після року служби на Сході повернулися півсотні військовослужбовців гаубично-артилерійської батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади. 5 підприємств Миколаївської області стали переможцями другого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». Середа, 23 вересня, президент Міжнародного благодійного фонду «Європейський міст» Оксана Білозір вручила сертифікати медичного страхування за програмою фонду «Сім'я солдата». Перші поліси отримала Ольга Карачевська та її діти – родина загиблого в Криму українського офіцера. Проблемні питання введення бізнесу та свої пропозиції до органів місцевої влади обговорили під час засідання круглого столу в Миколаєві представники малого і середнього бізнесу. «Я – миколаєвець, нащадок гідних предків». Культурно-просвітницький проєкт презентували в краєзнавчому музеї. Його мета – залучення школярів до вивчення історії та культури свого краю. Четвер, 24 вересня. Відділення онкогематології обласної дитячої лікарні отримало 100 систем для хіміотерапії. Цієї кількості вистачить на місяць лікування маленьких пацієнтів. Громадські активісти, волонтери пікетували будівлю Центрального районного суду Миколаєва. Тут відбулося чергове засідання розгляду справи щодо ДТП за участю учасника АТО Сергія Семенди та начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Петра Паламарюка. Постраждала сторона вимагає від десантника компенсувати витрати на ремонт автомобіля. Родина військовослужбовця проти, адже вже виплатила 236 тисяч гривень. П'ятниця, 25 вересня. Мешканці Снігурівки пікетували сесію міської ради. Обурення викликає бездіяльність міської влади. Втім, очільник міста пішов у відпустку, а сесія не відбулася через замалу кількість депутатів у залі. Миколаївський національний університет імені Сухомлинського відзначив 102 роки з дня заснування. З нагоди свята відбулася вчена рада. Польський досвід місцевого самоврядування та нові рішення в Україні. Під такою назвою в Миколаєві відбувся семінар. Представники польських гмін розповідали про досвід своєї країни у впровадженні децентралізації. На зустрічі активістів області з народними депутатами від Миколаївщини обговорювалося питання встановлення вагових комплексів на автошляхах Миколаївщини. Ініціативна група вимагає негайно встановити контролюючі ваги на дорогах. Депутати розповіли про прийняття необхідних законопроєктів. Субота, 26 вересня, щорічна вітрильна регата на Кубок адмірала Макарова стартувала з яхт-клубу. Ініціатором змагань стали Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова та Миколаївська обласна федерація вітрильного спорту. Кримським майданом вже назвали безстрокову громадську акцію з блокування в'їздів вантажівок через адміністративний кордон з Кримським півостровом. Більше 30 українських громадських організацій волонтери підтримали блокаду, ініційовану Меджлісом кримсько-татарського народу. Це привід привернути увагу до, здавалося б, трохи забутої теми – Криму з конкретними політичними та економічними вимогами. Миколаївські активісти також долучилися до акції, і далі тему продовжує Марія Савицька. Миколаївський волонтер та громадський діяч Микола Дадео – один з тих, хто в перші дні блокади кримського кордону брав участь в акції. На думку багатьох українців, Микола з ними погоджується. Починати її треба було півтора роки тому, коли Росія тільки захопила півострів. А так лише зусиллями кримських татар українцям нагадали, що ми й досі постачаємо продукцію нашого виробництва в Крим. Лунають поодинокі висловлювання стосовно того, що байдуже, звідки не йдуть гроші. Головне, аби українські підприємці заробляли.
Тим більше, каже Микола Дадео, частина товарів, які надходять з материкової України до Криму, там надовго не затримуються. Їх перевантажують і через Керченську переправу перевозять до Росії. І це контрабандна схема, через яку наша країна втрачає значні гроші. Люба машина в собі мінімум везе на 200 тисяч гривень товару. Вот, минимальная пошлина – это около 10-15%, то бишь вы должны понимать, что с каждой фуры минимум 10-20 тысяч гривен государство теряет. Певною мірою росіяни нас випередили. Саме вони першими сильно скоротили проходження українських вантажівок через умовний кордон – з 10 фур на годину до 2-3. Микола Дадео запевняє, що принаймні там, де був він, водії з позицією українських пікетувальників погоджувались. Єдине нарікання, мовляв, власник товару може накласти штрафні санкції. Сьогодні кордони порожні, втім учасники акції не збираються її припиняти. Там стоять наметові містечка, люди готуються до зими. Чому саме зараз татари ініціювали економічну блокаду Криму? Хочуть знов привернути увагу до півострова. Якщо влада і досі не прийняла жодних законів, регламентуючих економічні відносини з окупованою територією, то, може, напередодні виборів, у сподіваннях отримати додатковий електорат, нарешті це зробить. Я вважаю, що це повинна бути державницька політика до окупованої території. І як не можна торгувати з країною-агресором, так і не можна забезпечувати країну окуповану територію. Тепер Київ вимушений вжити заходів, аби виправити ситуацію. Нарешті стали говорити про законодавчі ініціативи. Миколаївські народні обранці цілком підтримують економічну блокаду. Згідно міжнародного права, окуповану територію має забезпечувати тимчасовий уряд. Тож, якщо Росія назвала Крим окремим федеральним округом, то забезпечувати півострів всім необхідним має вона. Україна зі свого боку має забезпечити вільний доступ на материк тим кримчанам, хто вважає себе українцем. Зі свого боку я буду цілком підтримувати всі законодавчі ініціативи, які будуть стосуватися прозорості стосунків між Україною материковою і Україною кримською. Абсолютно підтримую дії прем'єр-міністра, які схвалює такі дії, позицію президента, який наклав вето і наклав фактично мораторій на так званий вільний економічний простір у торгівельних стосунках із Кримом. Я вважаю, що таких кардинальних дій треба побільше. За два тижні у нас розпочинається сесійний тиждень, і разом з колегами від депутатського об'єднання «Миколаївщина» ми докладемо максимум зусиль, щоб ця робота не зупинялася, а тривала далі на законодавчому рівні, якомога якісніше і швидше. Фахівці кажуть, що в цьому конфлікті домінує саме політична складова. Имея настолько серйозний глибокий конфлікт з Російською Федерацією, безусловно, делать вид того, что ничего не происходит, и продолжать экономическое сотрудничество, наверное, неправильно и с моральной точки зрения, и с политической точки зрения. З економічної точки зору обидві сторони понесуть певні втрати. Втім, Україна не матиме глобальних наслідків, особливо, якщо законодавчі ініціативи уряду не стануть черговим популізмом. Здесь должна бути продумана і как бы така взвешена позиція і правительства України, і президента, і Верховного Совета. Это означает, что в общем-то должна существоваться определенная политика в этом направлении. Я имею в виду о том, что, понимая тенденцию сокращения отношений в целом к Российской Федерации, в частности с Крымским полуостровом, речь должна идти о как бы такой новой стратегии экономического развития. Звісно, що від голоду кримчани не страждатимуть. Нарешті Росія, віджимаючи території, зі словами «Крим наш», взяла на себе певні зобов'язання. От нехай і шукає можливості, як прогодувати нових громадян. І починає це робити прямо зараз, адже незабаром через погодні умови може зупинити рух Керченська переправа. А сам півострів 100% забезпечити себе всім необхідним не може. Отже, блокада триває. Скільки витримують пікетувальники – невідомо. Організатори, народні депутати Рефат Чубаров та Мустафа Джемілієв кажуть, що стоятимуть стільки, скільки буде потрібно.
Ми зараз цю тему будемо обговорювати з гостем студії. Я хочу представити Олена Герасимчук, голова регіональної ради підприємців при Миколаївській облдержадміністрації. Вітаю вас, пані Олена. Доброго. Скажіть, будь ласка, тема гостра, актуальна, якщо прибрати все ж таки політичний аспект. Я знаю, що він домінуючий у цій справі, але що говорить бізнес про економічну продовольчу блокаду Криму? Бізнес стурбований. З якого приводу він стурбований? Я вважаю, що ця блокада, бізнес підтримує її. Я впевнена за це, тому що ми спілкуємося з бізнесом і бізнес підтримує. Але один є мінус, аби бізнес знав, що буде ця блокада, підготувався. Що сталося? Одночасно був перекритий кордон. Ми все-таки бізнес працюємо на Крим, тому що він вважається, це українська територія. Да, вона анексована територія, але це наша українська територія. Більшість підприємців, душі, вони патріоти України і відмовилися від постачання продукції в Росію. Ми пережили той період часу, коли розривалися договори, і договори вони достатньо з великими термінами були, і велике виробництво тоді мало зупинятися. Це виробники молочної продукції, кондитерської продукції, колбасних виробів. Це було дуже тяжко, тому що зупинялося виробництво, звільнялися робочі місця, це було недобре. З Кримом також у нас налажені стосунки, і підприємці достатньо багато з Миколаївського регіону, які забезпечували, возили туди продукти. Тобто за цей час більше, ніж року окупації, як ми кажемо, анексії, українські підприємства не припиняли постачання торговельні шляхи? Більшість не припиняли, тому що є договори, з бізнесом Криму. І ми вважаємо, Крим – це наш. Він на якийсь час анексований, але це наш Крим. І не стояло питання, що вони, скажімо, совістю, питання того, що вони забезпечують Росію. Але що ми розуміли, тому що більшість Крим став буферною зоною, перевалочною зоною. Якщо у нас десь по статистиці тільки офіційно за тиждень в Крим завозилося більше 6000 тонн продуктів харчування, то це зрозуміло, за один тиждень, то це було зрозуміло, що Крим таку кількість продуктів не споживає. А ми ще ж не тільки продовольчу групу возимо, ми ще ж інші товари возимо тоді. Ви говорили про миколаївські підприємства. Я говорю про миколаївські, миколаївські, але статистикою ми керуємося, яка у нас загальнодержавна. Тому я цифри основні, я не говорю, що з Миколаєва повезли стільки, цієї статистики того немає. Загальнодержавна, тільки офіційно, без контрабандних потоків, ми розуміємо, що тут дуже великі потоки товарів. Про миколаївські ви можете назвати? Я говорю про миколаївські, наші миколаївські сільхозвиробники туди дуже велику кількість продуктів завозили, і ми бачили, що в літній період наші оптові ринки були напівпусті. Це говорило про те, що продукція є. Ми знаємо, що в цьому році урожайний рік у нас був, але вивозилося туди. Чому? Тому що, звісно, що бізнесмен вирощує сюди сільхозпродукцію, має реалізувати по достойній ціні. Крим приймав значно повищим цінам, чим це продавалося у нас в регіоні. Це не могло не вплинути на ціноутворення в нашому регіоні. Ми бачимо, що хоч і у нас осінній період, але овочі і фрукти достатньо у нас за високі ціни. Але якщо говорити про Крим, є попит і бізнес він реалізує там, де йому зручніше. Продукція завозилася, і були розрахунки, були контракти, договори на постачання. Коли так одночасно перекрили кордон, звісно, що це дуже вдарило по бізнесу. Це і молочна продукція. Так, це я думаю, що і Сандора, і наша, і інші виробники, Лакталіс наш, вони возили туди продукцію. Я думаю, що і великі виробники, вони всі возили. Контракти, зобов'язання є перед тою стороною, а завести не можуть. Ви розумієте, що кожен контракт, а контракти, мабуть, заключалися, не знаю, теж територія наша, заключалися з компаніями, які мають російську реєстрацію. І ми знаємо, що помимо того, що не то, що російська реєстрація, ми ж знаємо, що це буферна зона, більшість товарів все-таки йшло на Росію. І зараз можуть бути проблеми в бізнесі, тому що та сторона може пред'явити штрафні санкції за невиконання контрактів. Вони можуть просто не признати, як форс-мажорні обставини. І тоді, як це буде виглядати, Росія, сама сторона російська, вона дуже агресивна по відношенню до нас. А говоримо, що це буфер, як це зреагує. Тобто поки ситуація, що немає рішення, да? Цього рішення немає, на сьогодні підприємці просто не возять продукцію. І це дуже, скажімо так, вдарило сьогодні по об'ємам, по надходженням, по виплатам. І зрозумійте, що якщо є договір, під цей договір організовується бізнес. Якщо це виробничі потужності, то розраховується кількість людей, яка має виготовляти цю продукцію, закупка сировини,
сировини, виготовляється продукція, вона не може тут бути на складах, вона має реалізовуватися. Якщо її там не беруть, вона в нас вже йде в залишки, і тому виробництво на певний термін має зупинитися, тому що його просто продукцію не будуть брати, він буде її просто викидувати. Понятно. І це пріоритація ця, вона зараз дуже болюча, реагування йде дуже болюче. Той, хто реалізовує, там, скажімо, будматеріали, то це ще можна пережити, але все ж таки, знаєте, бізнес, він планово працює, і всі такі втручання, це все вдаряє по бізнесу. А ті виробники, які продукти харчування вирощували, сільгоспвиробники, ті різко втрачають, і це дуже є негативне таке явище, яке сьогодні є в Україні, тим паче в нашій області. Ваше ставлення до пропозиції, яка лунала про створення на українському боці роздрібних ринків? На українському боці адміністративного кордону. І куди будуть кримчани приїжджати і купувати продукти? Я думаю, що це має бути. По-перше, нам ми маємо реалізовувати цю продукцію. І ще раз, кримчани, ми маємо їх розглядати, як це українці. Да, певен час такий, що ми не зрозуміло. Більшість кримчан все-таки за те, щоб бути в Росії. Але я думаю, що ця акція, вона так просто не закінчиться. Давайте подивимося, які вимоги є сьогодні у татарського населення. Перше, вони вимагають про те, щоб були звільнені всі арештовані українці в Росії. Це політична вимога. Друга вимога про те, щоб перестали притісняти татарське населення. А Росія в Криму. А Росія каже, ми не притісняємо. Тобто порозуміння нема. Якщо цього порозуміння нема, Росія не поступиться. Ми знаємо, як вона відноситься до цього, то татарське населення, яке воно стоїть на нашій території. І сьогодні українська міліція не втручається, вони тільки забезпечують порядок там. І сьогодні татарське населення має всі права вимагати перекрити газ, перекрити воду, перекрити електропостачання на полуострів. Якщо це буде зроблено, ви розумієте, що Росія одночасно не зможе переорієнтуватися. І тоді буде стояти питання по повернення полуострова на нашу, до наших територій. Я думаю, цим закінчиться. Це аналогічно, як починався Євромайдан. Починався дуже мирно все, а закінчилося, ми знаємо чим. Да? Я думаю, що татарське населення, яке вже піднялося, воно так просто не зупиниться. Не вони, тому що вони не будуть вірити, тому що сьогодні президент Росії, він піде на те, щоб задовільнити вимоги. І вони мають розуміти, що якщо навіть і задовільнять, то це буде тільки тимчасова міра. Що потім, татарське населення, яке там проживає, вони можуть просто бути виселені з Криму, як це було в 1940 році. Тому ризики дуже великі, вони йшли, я розумію, дуже обізнано на цю акцію. І як на мене, то я думаю, що буде стояти, ще раз повторюю, питання про повернення Криму до України. А контрабандні шляхи будуть припинені? Ой, ви знаєте, це питання дуже болюче. Я 17 вересня була на засіданні Державної фіскальної служби. Я є членом громадської ради Державної фіскальної служби. Перше питання, яке стояло на засіданні, був на засіданні запрошений пан Насіров, голова ДФС України. Перше питання стояло – це зупинення контрабандних потоків. Ми вже не можемо жити при цих умовах, скільки вже можна. Попередня влада не зупиняла, і ця влада також не звертає уваги. Контрабандні потоки, ми не можемо їх оцінити, пересічні громадяни, ми не можемо оцінити. Але так бізнес говорить, що це значно більше, чим іде легально. Тому сьогодні говоримо, нам що, податки не потрібні? Хто везе ті контрабандні потоки? Це не пересічний громадянин, так? Це не маленький підприємець, який щось виробляє і везе туди в Крим. Це вже великі компанії, які мають, це вже домовленості, тобто якісь це вже криші мають бути. Тобто це потоки кимось організовані, але це вже організовані на більш високому рівні. Я вам дуже дякую за коментар і сподіваюся на подальші зустрічі в нашому ефірі. Дуже дякую. Все добре. Ми продовжуємо ефір і до іншої теми. В Чорному морі тривають навчання ВМС Збройних сил України. Участь у них бере до десятка кораблів. Зокрема, і транспортний корабель «Горлівка». Майже 2 роки він простояв у порту. Волонтери подарували екіпажу нову радіолокаційну систему. І цього тижня випробувати техніку разом із військовими моряками вийшли в море і наші журналісти. Наталя Приходько та Сергій Єрмаков. Для матроса військового суховантажа «Горлівка» Володимира Задоєва сьогодні особливий день. Вперше юнак став за штурвал великого корабля. Я сьогодні перший раз за штурвалом такого великого судна МСТР «Горлівка». Дуже увлекательно і красиво. Перше після півторарічної перерви у відкрите море вийшов малий суховантажний транспорт «Горлівка». «255. Сколько? 255. Есть.
2014-му корабель захопили російські солдати у Криму. Після тривалих переговорів його повернули Україні. Наразі він дислокується у воєнному порту Очакова. На даний час на кораблі проводиться модернізація електромеханічних грузопідйомних установок, і також буде встановлене артилерійське озброєння. Корабель будувався ще за радянських часів. Радіолокаційна система вже застаріла та не відповідала вимогам часу. Дізнавшись про проблему військових моряків, волонтери розповсюдили інформацію в соціальних мережах. За короткий термін необхідна сума для закупівлі обладнання була зібрана. Ми про це написали на своїй сторінці у Фейсбуці, сторінка «Повернись живим». І люди як відгукнулися, нас тепер вже нарешті народ розуміє, що військово-морський флот – це те, на що потрібно звертати увагу. Військові моряки такому подарунку дуже вдячні. Кажуть, відтепер матимуть змогу ідентифікувати об'єкти в радіусі майже 70 кілометрів. Радіолокаційний комплекс «Сімрад» предназначений для обнаруження цілі надводних, который позволяет нам с минимальное время выяснить цель. Допустим, нажимаем, и здесь высвечена вся обстановка, кто идет, куда идет и зачем идет. Основні завдання Горлівки – це перевезення десанту та військового вантажу. В разі необхідності може поповнити запаси прямо в морі. Максимальна завантаженість – до 1200 тонн. В акваторії Чорного моря – масштабні навчання військово-морських сил України. На воду вийшли до десятка кораблів. Півтисячі військовослужбовців демонстрували елементи спецоперацій – набат на судно та відсіч умовного противника. Ми сьогодні приймали участь та будуть ще приймати 6 кораблів військово-морських сил та гелікоптер К-27. Порядка 500 військовослужбовці на сьогодні приймають участь у даних навчаннях. Навчання військових моряків тривали 2 дні. На Тендрівській косі спільно з артилеристами відпрацьовували навички ведення морського бою. Наталя Приходько, Сергій Ермако з акваторії Чорного моря спеціально для «Крапок над І». Це програма «Крапки над І». Ми продовжуємо наш ефір і зараз поговоримо про наболілу тему – працевлаштування і пошук роботи. На цю тему будемо говорити і спілкуватися з гостем студії. Хочу представити Руслан Жовтоножко, директор Центру зайнятості Ленінського району Миколаєва. Пане Руслане, дякую за те, що відгукнулися на наше запрошення і прийшли до студії. Розкажіть, будь ласка, по вашому району, яка загальна ситуація, яка статистика з працевлаштуванням і зайнятістю? Скільки людей стоять на обсязі? І що ви можете взагалі запропонувати? Ну, спасибо, что пригласили. Наша служба, конечно, самая актуальная в наше время. Время, когда все предприятия в основном закрываются, идет сокращение везде рабочих мест. Нам приходится работать и трудоустраивать людей. На сегодняшний день на нашем центре занятости стоит около 900 человек, которые стоят на учете по поиску работы. Среди них это есть и люди, которые приехали к нам с Донбасса, приехали с Крыма. И есть ребята, которые вернулись, будем так говорить, с войны, антитеррористической операции. И есть наши безработные. Конечно, нагрузка очень большая от того, что как бы много людей, приехавших из Донбасса, тоже не стоят на учете, тоже мы подыскиваем работу. И в основном это приезжают люди из высшим образованием, и мы им должны только предлагать работу, соответствующую их образованию. И понятно, что на данный момент в основном вся работа идет, это трудовых специальностей, это слюсари, ремонтники, вот такие сантехники, укладчики. Это наибольшим попытом, да, так? Да, которые на сегодняшний день. С высшим образованием так у нас, ну, только бухгалтера, которые, то мы их переучиваем, и все. Ну, чтобы работать и у нас получалось работать, мы проводим, ну, сотрудничаем со всеми предприятиями, приходится выезжать, знакомиться, заключать договора с предприятиями, которые работают в наше время. Но для того, чтобы больше люди узнавали о предприятиях, мы устраиваем ярмарки. Ярмарки есть двух видов – мини-ярмарки и ярмарки. На мини-ярмарку это приглашается одно предприятие, которое приглашаются безработные, им озвучивают там 5-6 профессий. И вот на этой неделе у нас проходила ярмарка, где было приглашено 3 предприятия, которые предлагали свои услуги.
Ну, на этой ярмарке где-то присутствовало около 50 человек. Из них я знаю точно, что 10 человек приглашены на собеседование для устройства на работу. 16 человек согласилось пойти получить квалификацию, ну, пройти стажировку. Да, такая, это очень действительно, потому что люди воочию общаются. Потому что когда мы человека отправляем на предприятие, на трудоустройство, ну, как бы наши специалисты обсуждают эту тему, кого вы хотите видеть, какого специалиста. Все, больше ничего не видят. Когда люди туда приходят, оказывается, что-то не устраивает. А здесь метод то, что видит, сидит работодатель и человек, который ищет работу. И вот они между собой договариваются. И сразу видно, подходит человек или не подходит. Как бы это очень хороший метод как бы сотрудничества. Еще мы как бы стараемся проводить это экскурсии. У нас на базе нашего предприятия проводили экскурсии. Да, были. Спасибо, было. Всем очень понравилось. Мы приводили сюда к вам ребят, которые приехали из зоны АТОМ. Им очень понравилось, было очень много вопросов. Также мы проводим и для переселенцев. Они в основном у нас, кто приехал переселенцы, это женщины с маленькими детьми. И мы им организовали экскурсию в зоопарк. Как бы тоже действенно было для детей посмотреть, все-таки радость, тем более наш зоопарк самый лучший в Украине. Также мы проводим экскурсии на другие предприятия, которые... Ну, как бы мы, есть даже такие предприятия, которые вот на слуху, а они, оказывается, у нас очень хорошо работают. Там гидрофильтр, Марсанта, бронетанковый завод, тепловозоремонтный завод, водоканал. Как бы все эти предприятия, которые мы посещали, некоторые люди там оставались, договоры, и они и шли туда работать. Как бы действенно получается. Вашу службу, соціальну службу, можна назвати якоюсь певною ланкою, ланцюжком у поєднанні інтересів підприємства і бажання самих людей, які приходять до вас з певною проблемою. Наскільки вдається знаходити компроміс? Ви перелічили форми роботи, і все ж таки, напевно, є таке, що не завжди знаходиться, або немає таких випадків. Ну, есть очень много таких случаев, даже сегодня, побывавшую в одном из наших салонов, разговаривая с работодателем, я всегда задаю всем работодателям один и тот же вопрос. Что вы хотите от нашей службы, как мы должны измениться, чтобы вас устраивала наша работа? Они говорят, ну что, вот сегодня, за сегодняшний день от вас пришло 3 человека, которых, ну, работодателям мы отправили. Говорит, все 3 попросили, чтобы мы поставили им отметку, мы не хотим работать. Естественно, работодатель не возьмет такого человека, который, ну, нет у него желания. А они настоят только, чтобы получать пособие. Вот и все. Вот есть такие люди, приходится с такими людьми разговаривать, пытаться убедить. Вдаете? Ну, иногда вдается. Получается, иногда может и не получиться, потому что, ну, все знают законы, мы не имеем права человека снять, что он стоит на учете у нас. Приходится... А скільки, який термін на обліку у вас може знаходитися конкретна людина? Ну, безгранично, он может стоять на учете, но мы заинтересованы, и наша служба стоит на том, чтобы они в самый кратчайший срок получили помощь, переобучение и приступили к новой работе. Есть у нас случаи, что человек в течение там 1-2 дней нас получает, вставший на учет, на второй, на третий день он уже трудоустраивается на предприятие, на работу. Есть такие случаи очень много у нас. Это если человек заинтересован и очень его интересует работа. Есть те, которые люди просто решили получать пособие или там пенсионный возраст, когда уже людям на пенсию, они уже считают, что да, мы лучше постоим в центре занятости на учете, вот там и трудовой стаж, вот и до пенсии достаем. Есть и такие. А сезонные работы зараз? Ну, сезонные работы как бы у нас уже заканчиваются. Да, было лето, было море, где базы работали, не набирали сотрудников. Были у нас... Арарии, которые мы с ними тоже сотрудничаем, они забирали. Сейчас все заканчивается, все люди возвращаются к нам, в центры занятости. Плюс есть у нас еще такой вид работы, это громадские работы. И плюс сейчас вот мы, как и вице-губернатор, и премьер-министр поставили нам задачу, что по субсидиям мы направляем своих безработных, которые там работают, помогают в оформлении субсидий от нашего центра, например, от всех городских центров по 10 человек на каждый район. Это громадская работа, она не оплачивается? Нет, она оплачивается, это минимальная заработная плата. Кроме того, что они получают у нас еще пособие. Это плюс. Нас зараз почують наші телеглядачі, їх, можливо, зацікавить ця інформація, корисна інформація. Як можна знайти Ленінський центр зайнятості? Ну, Ленінський центр зайнятості знаходиться вулиця Школьна 2А, це за ринком Колосом, за вторим роддомом. Пусть заходят, пожалуйста, приходите. Чем сможем, тем поможем.
Я вам дуже дякую за корисну інформацію. Приходьте до нас, ще інформуйте. Продовжуємо наш ефір. Політичне життя на Миколаївщині стає дедалі активнішим і цікавішим. На початку тижня Центральна виборча комісія оприлюднила список політичних партій, які мають право брати участь у місцевих виборах 25 жовтня 2015 року. Почалася реєстрація кандидатів на посади сільських, селищних та міських голів. А партійні осередки активно, хто працює, ну а хто вже попрацював над списками кандидатів у місцеві ради. Згідно з виборчим законодавством, суб'єктом процесу на цих виборах мають бути представники лише політичних сил, окрім сільського та селищного рівня. Про тих, хто вже визначився з командою і першими особами, далі у відеоматеріалі. 21 вересня Центральна виборча комісія оприлюднила список політичних партій, які мають право брати участь у чергових виборах 25 жовтня 2015 року. Їх в оприлюдненому списку ЦВК аж 142. Також з цього дня розпочалась реєстрація кандидатів на посаду сільського, селищного та міських голів. Головною особливістю цієї виборчої кампанії є те, що виборці вперше будуть обирати кандидатів за новою пропорційною виборчою системою за відкритими партійними списками, яка раніше в Україні ніколи не застосовувалась. Остаточне узгодження таких списків відбулось на політичних конференціях. За цей тиждень їх відбулось лише 10. Зважаючи на кількість політичних партій, що діють на Миколаївщині, таку активність не можна назвати високою. Особливо, коли до закінчення реєстрації залишилося 3 дні. До речі, до п'ятниці ані в обласній, ані в міських виборчих комісіях жодної партії чи кандидата у міські голови зареєстровано не було. Голови комісії не вважають таку низьку активність причиною для хвилювання, зазначають, що встигнуть зареєструвати усіх. Постановой мы своей определили, что все члены комиссии имеют право принимать документы. Поэтому я надеюсь на активность и наших членов комиссии, и партии. Я думаю, что мы все успеем. Мы документы принимаем до 30 числа включительно, 24:00 мы заканчиваем. Перших кандидатів на посаду міського голови було зареєстровано лише цієї суботи. Звичайно, що посвідчення номер 1 отримав чинний мер Юрій Гранатуров. Далі реєстрацію пройшли Олександр Сенкевич від партії «Самопоміч» та Віталій Воронов «Відродження». Четвертим став Дятлов, але Андрій. Отже, з'явилася очікувана інтрига, скільки голосів виборців відтягне на себе клон потенційного кандидата Ігоря Дятлова. Наразі щодня проводиться по кілька партійних конференцій. Члени ОВК присутні на всіх. Порушень не зафіксували. Деякі результати конференції трохи здивували. Так, від Демальянсу до міської ради висунуто колишнього радикала Олександра Янцена. А в Первомайську за посаду міського голови від блоку Петра Порошенка побореться колишній регіонал, бізнесмен Дмитро Малишевський. Ще одна несподіванка від БПП. В'ячеслав Сімченко відмовився від першого місця у списку до міської ради на користь директора «Зорімашпроекту» Костянтина Картошкіна. Він буде працювати в партії, у нас є порозуміння, але дивіться, що пройшло. По-перше, я розмовляв з Константином Едуардовичем майже десь 2 неділі до зміни. Він дуже цікава людина і дуже багато зробив для заводу, але у нас були довгі дискусії щодо того, чи це потрібно, чи ні. Знаєте, це таке важливе питання і дуже важко прийняти такі рішучі зміни в житті. Своїм виборчим списком дещо здивував і наш край. Зокрема, тим, що до нього увійшли люстровані чиновники. Засвітились там колишній народний депутат Юрій Гіржов та колишній губернатор Геннадій Ніколенко. Загалом, основних діючих осіб виборчих перегонів можна побачити на білбордах, що заполонили все місто. Тут активнішують як відомі політичні сили, так і новостворені. До речі, за даними Територіального управління юстиції, лише за останні 3 місяці було зареєстровано 18 місцевих організацій політичних партій. Наявність вуличної реклами в ОВК не вважають порушенням, адже там не вказано, що це кандидати. А от, за словами політтехнологів, це досить вдалий спосіб поповнити електорат. В умовах, коли збирательні кампанії достатньо короткий період йдуть, тобто несколько, буквально від 1 місяця, 1-2 місяці, то виходить, для нових лиц це єдиний спосіб дуже швидко поднять свою рейтинг известности для начала, чтобы избиратель, по крайней мере, знал.
На відміну від активності політичних сил, виборці доволі пасивні. В обласній виборчій комісії вже спрогнозували приблизну явку на виборчих дільницях. До 50% може бути. Все ж таки, я сподіваюся, що людям не безразлично, хто ними буде управляти на містах. Хто з ними буде співпрацювати, кому вони будуть довіряти, з ким будуть розмовляти, хто для них щось буде робити. Я вважаю, що, в принципі, має бути в пределах 50%. Чи підтвердяться прогнози, важко гадати. Поки що миколаївці зовсім не налаштовані обговорювати майбутні вибори. Проходивши майже годину центральними вулицями міста, отримали лише кілька відповідей. Зі своїми симпатіями, не дивлячись на реклами, люди ще не визначились. Честно говоря, еще размышляю, потому что сейчас только началась предвыборная кампания, как бы хочется увидеть всех кандидатов воочию, как бы, что они себя представляют. Хочу всем сказать о том, что на выборы надо идти. В первую очередь потому, чтобы ваш голос был вашим голосом, а не чем-то другим, чтобы им кто-то не воспользовался, потому что это наверняка будет, как и всегда было. Нагадаємо, що реєстрація кандидатів триває до 24.00 30 вересня, тому картина передвиборчих перегонів буде змінюватись. А отже, ще можна чекати на несподіванки. Олена Міщенко, Антон Небісь, крапки над «і». Ще у 1988 році Асамблея ВОЗ прийняла резолюцію з лікування поліомієліту в світі. Глобальну ініціативу підтримали національні уряди і Всесвітню організацію з контролю за інфекційними захворюваннями. Сьогодні вважається, що лише дві країни світу – Афганістан і Пакистан – не ліквідували передавання поліомієліту. В Україні в минулі роки фіксувалося щорічно від 3 до 7 випадків поліомієліту, і ця тема обговорювалася на цьому тижні в ток-шоу нашого каналу «Контраргумент». Тож, яка загальна ситуація з вакцинацією на Миколаївщині? Чому батьки відмовляються робити щеплення дітям? І якої якості і виробництва медичні препарати? Спалахи вірусу поліомієліту похідного від вакцинного штаму вкрай рідкісні, проте трапляються саме в країнах із низьким рівнем вакцинації. Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, при якому уражується центральна нервова і лімфатична системи, шлунково-кишковий тракт. Найбільш вразливими до цієї інфекції є діти віком до 6 років. Вірус вражає нервові вузли в спинному мозку, викликаючи параліч на все життя. Поліомієліт невиліковний, але його можна повністю ліквідувати, як це сталося з віспою. Шлях простий – вакцинація. В 50-ті роки минулого століття поліомієліт був катастрофою світу. У 61-му році лише в Радянському Союзі було зареєстровано 22 тисячі випадків поліомієліту. Наступного – після введення масової вакцинації вже 4 тисячі, а ще через рік – 150 чоловік. Сьогодні, за даними українського МОЗ, рівень вакцинації в Україні дуже низький. Минулого року щеплення проти поліомієліту отримали до 50% дітей. Перша причина – відмова батьків щеплювати дітей. В роддомі ми зможемо прийняти рішення, або ми робимо прививки, або ми не робимо прививки. Вот. Я вирішила для себе, що я беру відповідальність на себе і не буду робити дітям прививки. Тому що качество вакцини – це спорне. І я як мама, яка думає, все-таки я понимаю, что это тоже спорный вопрос, и доверяю врачам, я понимаю, что нужно сделать, но я знаю, что некоторые врачи сами своим детям не делают прививки. Ще у 2012 році через скандали була масово знищена вакцина індійського виробництва. Але тоді зв'язок між летальними випадками і якістю вакцини встановити не вдалося. Это было такое политическое принято решение, хотя сама вакцина по качеству, она соответствовала всем международным стандартам и нею пользовались практически все европейские страны. Сейчас закуплена вакцина против полиомиелита, это французская вакцина, закупленная за деньги канадцев. Вот, это известная фирма Sanofi, мы все прекрасно пользуемся этими препаратами. Также сама вакцина прошла все тестирование. Чимало батьків просто не можуть щепити своїх дітей через брак препарату. В області за 7 місяців поточного року зроблено лише 17% щеплень від запланованого. Противники вакцинації одним з аргументів наводять відсутність в Україні офіційної системи контролю за якістю вакцин. Должна быть создана лаборатория, которая каким-то образом может проверить это качество, потому что на бумаге, в общем-то, написать можно все, что угодно. А качество, как мы видим, по результатам летальных исходов и побочных реакций, совершенно другое. Там система контроля значительно выше, чем у нас.
И наш контроль, который осуществляет УКРВакцине, он высокий, но он подтверждает сертификаты, которые получены оттуда, с фабрики-изготовителя. Детей на первом году жизни и вообще осложнений после прививок. Детей на первом году жизни прививают очень часто. Поэтому любое состояние, которое возникает с ребенком на первом году жизни, при желании всегда можно привязать к вакцинации. И зачастую у ребенка возникает наследственное заболевание, врожденное заболевание выявляется на определенном этапе, которое не было выявлено на ранних этапах. Відмовляючись від вакцинації, батьки порушують права дитини, ставлять під загрозу її життя та здоров'я, вважають лікарі. Головною причиною відмови від профілактичних щеплень, як і 200 років тому, є страх людей перед можливими ускладненнями. Дійсно, кожен організм має індивідуальну реакцію на введення анатоксину. Это может быть местная реакция, это может быть общая реакция, но это вариант нормы. Так должно быть. У ребенка вырабатывается иммунитет. И припухлость, отек вместе введения вакцины – это нормальная реакция. Там идет выработка иммунитета. Этот ребенок, значит, будет 100% защищен от инфекций. Медики Миколаївщини вже склали перелік дітей, які потребують вакцинації. Це більше 80 тисяч. Перша хвиля – це 40 тисяч 800 доз. На этот год у нас было в плане, значит, 81 тысяча доз полиомиелита, которых нужно было детей привить. Если вакцина, ну, она уже поступит однозначно, дети будут привиты, значит, план на следующий год будет составляться дети возрастной группы, те, которые будут подлежать вакцинации. Без вакцины, а значит, иммунитету, говорят лекари, дитина залишається один на один с хворобою. Кто знает, чем закінчиться перший же контакт с небезпечними микроорганизмами. У кожного є право вибору. Ну і далі поговоримо про творчі надбання. Дипломами за кращу операторську роботу та режисуру були відзначені команда Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії на 13-му відкритому фестивалі дитячих та молодіжних засобів масової інформації «Тисни на рекорд». Захід відбувся у місті Святогірськ, це на Донбасі. І крім того, наші колеги відкрили для себе дивовижний куточок, адже місто Святогірськ називають українською Швейцарією. Чим були сповнені фестивальні дні? Далі у відеосюжеті Яни Покитько та Сергія Єрмакова. Фестиваль зібрав юнкорів з різних куточків України, але найбільше було представників з Донецької області. Змагалися юні журналісти в 4 номінаціях – фото, радіо, телебачення, а також друковані ЗМІ. С такими ребятами есть будущее не только журналистики, есть будущее вот нашей страны, потому что, еще раз скажу, они не безразличны, как живет страна, как живут люди в их городе, как живут дети в их школе. Наша основная задача была все-таки провести фестиваль, возродить его и дать такой сигнал нашим друзьям, коллегам из других регионов, которые не смогли, побоялись, честно говоря, приехать, что сюда можно проезжать, что фестиваль возродился, он жив, и движение детских и молодежных СМИ у нас и в Донецкой области, и в Украине в целом будет дальше активно развиваться, так как и раньше. Фестиваль існує в Донецькій області з 2002 року. Через активні бойові дії на території регіону в минулому році вперше за свою історію захід не відбувся. Ми хочемо показати і для себе, в першу чергу, і для всіх, що тут триває життя, попри все. Тут живуть люди, тут діти ходять в школу, діти ходять в дитячий садок, тут студентство є, тут просто є жителі України, громадяни України. Окрім домашнього завдання, юнкори просто під час фестивалю протягом доби мали створити цікаву якісну роботу – найвищий клас. Бліц-конкурсі показала команда телекомпанії «Орбіта» місто Красноармійськ. Хтось монтував, хтось знімав, хтось придумав ідею, хтось налажив текст. Ну і благодаря цьому, мабуть, не знаю, наш подарок за наші усилля, за те, що ми дійсно добре потрудились, що ми не спали там, наші безсонні ночі. Головні нагороди фестивалю знайшли своїх переможців. Проте все ж таки основна мета заходу – не визначення кращих, але обмін думками, досвідом, здобуття нових знань і підготовка нової гідної зміни талановитих журналістів.
Святогірськ – дивовижне місто. По-перше, воно знаходиться на території Національного заповідника Святі Гори, фактично в лісі. Святогірськ є найзеленішим містом України. У 2004-му на одного його мешканця припадало майже 145 квадратних метрів зелених насаджень, що є кращим показником в країні. У місті розташований ландшафтний заказник соснові насадження місцевого значення, і тому атмосфера тут відповідна. Білі, Слов'янські, Донецькі, Святі Гори – природнє диво на півночі сучасної Донецької області. Високий крейдяний правий берег Сіверського Донця – четвертої за розмірами річки України. Крізь густу зелень лісів проростають маківки церков. Це комплекс одного з найбільших українських монастирів – Свято-Успенської Святогірської лаври. Святогірськ гостинний. Під час зйомок громадяни нам щиро допомагали, ставали провідниками по лаврі, розповідали історію міста, пригощали цілющим варенням соснових шишок. Саме таким, щирим, мирним та прекрасним нам і запам'ятався Святогірськ, чарівний куточок нашої батьківщини. У п'ятницю 70 років виповнилося заслуженому діячу мистецтв, відомому скульптору і художнику Івану Булавицькому. Миколаївці добре знають роботи Івана Яковича. Він автор Святого Миколая, що на центральній вулиці нашого міста. Він автор герба нашої області. До ювілею майстер підготував виставку, що розгорнулася в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. І фахівці відзначили її як одну з кращих. Віктор Завізіон відвідав експозицію і поспілкувався з художником. Что для тебя эта выставка? Ну, как для каждого художника, подведение итога за 45 где-то творческих лет. Про Івана Яковича Булавицького я можу говорити годинами, тому що це людина надзвичайно різностороння, неповторна у творчості, синергетична, креативна. Яку жанрову роботу його не візьме? Чи це серії робіт про лейтенанта Шмідта, про його перебування в казематах на острові Березань, про його героїчне життя і трагічну загибель, про участь у революції, про любов і зраду. Все це є у творчості Булавицького. Є совершенно наша южна степь, но є совершенно наші якісь скіфські мотиви. Є якісь совершенно космічні речі, які над всім. Иван Яковлевич очень тонкий художник и человек, который очень любит свою землю. Он ее по-своему украшает, он вносит свою ноту, удивительное звучание нашего юга, но это очень яркая нота. Во-первых, он как специалист, допустим, многогранный. У него графика, скульптура, живопись прикладная. Работает в разных материалах. Работает в камне, в гипсе, в глине.
Воловицкий – это художник, который всегда старается открыть суть, открыть душу того явления, к которому он обратился в творчество. Вот это умение открыть душу от Тарасовой липы до скульптур, вот это вот умение уникальное, и это свидетельство того, что это выдающийся художник. И мы рады, что он у нас эту выставку, замечательную, уникальную выставку, открыл. Я считаю, сегодня зритель очень подготовлен. И ему просто так что-то кинуть, и он так посмотрел, и пошел дальше. Пусть он остановится, подумает. Информации много. И вот я еще ему даю дополнение в иллюстративном виде, как бы, то, что он принимает зрительно от телевидения, от прессы. Ну, пусть иллюстрацию посмотрит. Самое главное в твоем творчестве. Профессионализм и честность. Нарисуй мне южный берег и лиман. Караван судов, идущих в океан. Блик от сонного трамвая, лик святого Николая и причалы, погруженные в туман. Блик от сонного трамвая, лик святого Николая и причалы, погруженные в туман. І ще про один фестиваль. Сьогодні в обласному центрі відбувся ювілейний фестиваль національних культур «Дружба». Вже в 20-й цей захід представляє унікальність кожної національної культури, яка проживає на території Миколаївщини. В рамках фестивалю – концерти, школи народних танців, знайомство з національними кухнями і традиціями. За 20 років свого існування фестиваль національних культур «Дружба» довів: Миколаївщина багатонаціональна і багата на таланти. Щороку у вересні до обласного центру приїздять найкращі колективи різних національних товариств. А майданчиками для проведення фестивальних заходів стають не тільки будинку культури та театри, а й площі та вулиці обласного центру. Цього разу відкриття фестивалю відбулось біля пам'ятника одному з засновників Миколаєва Михайлу Фалєєву. Каждый год, когда мы проводим фестиваль национальных культур, мы всегда проводим его необычно и в разных местах, и по-своему. Потому что это праздник горожан. Таким образом, мы подчеркиваем многонациональность нашего края. Потому что фестиваль «Дружба», он настолько стал публичным для всех горожан, что всегда спрашивают, когда будет праздник дружбы народов. 23 національних товариства, понад півсотні творчих колективів беруть участь у 20-му фестивалі «Дружба». Багато хто приїздить не вперше. Людей приваблює щира приязна обстановка і професіоналізм організаторів і виконавців. Мені подобається те, що тут всі дуже дружні і толерантні. Несмотря на те, що в Україні зараз не дуже благоприятливе час, все-таки люди залишаються дружними, народи всі зближаються, ми дружимо. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, крапки над «і». То що ж, ми маємо завершувати. Слідкуйте за подіями тижня наступного. Цю та інші програми нашого телеканалу ви зможете переглянути на сайті медіапорталу «В Ніколаєві.Інфо». На все добре!